Її площа майже 2000 квадратних метрів. За один сеанс кататися можуть 250 дніпрян. Анна тільки навчає кататися Сергія. Вони тут вперше. Хлопець зізнається, підтримка йому дуже необхідна. Мені як не катаючимся, підтримка дуже важлива, тому що як ляпнусь на льод. Насправді дуже цікава ініціатива, такий каток. На льодову арену просто неба приходять і аматори, і професіонали. Оксана живе поруч, тому кожен вільний час проводить тут. Для дівчини важко давалися ковзани, та вже зараз вона добре розрізає кригу. Я в прошлом году ходила, наверное, каждую неделю. По раза три, наверное. И вот да, мне очень нравится этот каток. Очень рада, что его поставили, потому что очень удобно. Я здесь рядом живу, поэтому да. На ковзанці працюють тренери, які навчають кататися будь-кого. Артем каже, головне бажання. Хлопець працює інструктором другий рік. Зізнається, дуже радіє, що є такі місця у Дніпрі. Центральна ковзанка привертає увагу молоді студентів-школярів, які можуть провести з користю свій час. Всі, хто хоче навчитися кататися, можемо підходити, не стіснятися. Беремося від дітей до взрослих. Тобто, від починаючого катання, зовсім маленьких, які не вміють кататися, до любителів. Научимо всіх, любим составом компанію. Ковзанка працюватиме аж до березня. Її створили з технологіями, які підтримують роботу льодової арени навіть за плюсової температури. А поки люди насолоджуються катанням, поряд зводять центральну ялинку. Її планують урочисто відкрити 21 грудня. Микита Доброславський, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».